Муніципальна дружина контролює громадський порядок міста та слідкує за дотриманням правил і вимог щодо розміщення зовнішньої реклами. За словами директора Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Романа Цимбалюка, у обов'язки інспекторів також входить стеження за розміщенням тимчасових споруд на землі комунальної власності. Ми не першого разу вже підходимо до даної конструкції, яка знаходиться без будь-яких погоджень і дозволів на території міста. Були спочатку письмові звернення до людини без адмінпротоколів, щоб вона звернулася до міської влади і виготовила відповідні дозвільні документи. Щойно ми складали адміністративний протокол стосовно адміністративного правопорушення. Власник намету з інспектором не погоджується. Чоловік переконує, намет встановлений на законних підставах. Є договір про державний нотаріат, який дозволяє нам стояти тут, без всяких дозвільних документів. Як розповів заступник директора Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Ігор Ломшаков, аби встановити зовнішню рекламу у місті, необхідно виготовити відповідні документи. Під час патрулювання виявили зовнішню рекламу без дозвільних документів на приміщенні поліграфічного будинку. З цього приводу ми змушені були скласти адміністративний протокол і людину направити на адміністративну комісію. Працівники муніципальної дружини також забороняють торгувати в настановлених місцях. Профілактичні бесіди з приводу правопорушення згідно 160 статті КУпАП, торгівля з рук в настановлених місцях, а також порушення правил благоустрою території міста Хмельницького. Ми маємо право складати протоколи про адміністративне правопорушення, складати акти та приписи. За минулий рік було складено близько 50 протоколів щодо стихійної торгівлі, торгівлі з рук в настановлених місцях. Тобто, щоб ви собі розуміли, це не просто бабця, яка виїжджала з молоком чи з яєчками, а це були такі люди, які називали себе підприємцями і говорили, що вони здійснюють підприємницьку діяльність. Приїжджали сюди вантажними автомобілями, складали від 20 до 40 ящиків овочів та фруктів, ставили столи, ваги і торгували. Муніципальна дружина створена у 1996 році. На сьогодні до її складу входить юрист, бухгалтер, керівник, заступник і 8 інспекторів. Фінансується муніципальна дружина з міського бюджету. Залишити інформацію про правопорушення інспекторам можна на сайті міської ради або зателефонувавши за номером 704588. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.